Всім привіт, з вами я, Аліза, і сьогодні я вам покажу, як зробити ось таке сердечко. Беру якийсь яркий блок, в мене діамантовий, і беру спочатку ось так. Три знизу. Так само з другої сторони по два. Потім один блок вперед. Через один блок ось так беремо один блок, від цього блоку рахуємо один блок і робимо ось так. Два зверху блоки, один знизу блок. Так само з другої. Потім від ось цих, бокових блоків рахую один блок і ось так зверху. Беру по три блоки. Ось така заготовка вийшла. І беру динаміти і ось так наставляю їх. Беру редстоун і беру все в редстоун, крім ось цього середнього. Він має бути як сам по собі. Ось так. Потім беру ззаду, роблю ось таку як ниточку, ставлю. І посередині теж ось так ставлю. Спочатку запалюю середину, а потім вже всі інші. Ось так легко можна зробити сердечко. І все, з вами була я, Ліза. Пока!